Петро Чупрун – херсонський вчитель, який став бойовим медиком. До військкомату, розповідає, пішов у перший день повномасштабного вторгнення. Поки російські військові не увійшли в Херсон, був у теробороні міста. Далі, пригадує Петро, були 2,5 місяці окупації. З росіянами я напряму не пересікався, там періодично бачив чи на площі Свободи, чи на інших точках, на яких вони стояли. За можливості я ті точки передавав Збройним силам України. Фотографував там і знімав на відео за можливості. І тому для мене перебіг цей був не настільки критичний, принаймні з фізичної точки зору. З моральної, звичайно, було важко. Це було гнітюче, це було неспокійно. Відчувалася постійна несвобода, постійний ризик, певний утиск і нерозуміння, що буде навіть завтра. Як тільки виїхав із окупованого Херсона, Петро знов пішов до військкомату. Пройшов медкомісію, а далі навчання у Великій Британії та Україні. Бажання підписати контракти з Збройними силами України, розказує Петро, виникло ще до повномасштабного вторгнення. Через місяць роздумів я прийняв для себе точне рішення, що якщо буде повномасштабне вторгнення, то тоді я точно стану на захист. І я до цього був готовий, і відповідно для мене 24 лютого не було ніяким сюрпризом, ні сподіванкою. Я був готовий, по суті, зразу пішов до військкомату. Мені треба було заново все обдумувати, приймати рішення, чи готовий, чи не готовий. Тобто психологічно-морально я був готовий. У Збройних силах Петро 8 місяців, 4 із них був на Авдіївському напрямку. Зараз ротація. Бойове хрещення, говорить, пройшов у перший день, коли потрапив під обстріл. І мені довелося одразу там 4 хлопцям надавати допомогу. Ну, звичайно, з допомогою, там були помічники, які там подавали, частково робили іншу роботу. Але умовно, загалом відповідав до 4 я. І це було складно, це було дуже незвичне бойове хрещення, коли одразу, без ніякої адаптації, якогось там сидіння в окопах чи ще чогось, ми одразу потрапили під обстріл. Це було складно. Петро Чупрун каже, має лише одне бажання – перемоги. Бажання всіх одне, щоб якомога швидше настала перемога. Щоб ми змінили свої території, якомога швидше повернули полонених, щоб ця світова спільнота зрозуміла, і, зокрема, Росія, що ми перемогли і надалі вести війну немає сенсу. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.